Зоотрополіс – місто мрії, де звірі всіх видів і хижаки, і здобич живуть разом у мирі й гармонії. Я Джуді, ваша нова сусідка. А нам до одного рога. Звикай жити з козлами. Наша перша кролик-поліцейська – Джуді Гопс. Ну як зробимо світ кращим місцем? Погані новини. У місті запанував страх. А як щодо звір'я? Чого сказу? Ми в безпеці? Це завдання номер один. Гопс, паркування. Шеф, я не просто якась кролиця. Завалиш справу у відставку. Згодна. Від Дісней. Вітаю. Маю до тебе кілька питань у справі. Та ну, ти взагалі коп чи клоп? Або заарештую. За що? За страшну образу. Ти – ключовий свідок. Ні, це він. Гей! Пробуй цей номер по базі. У мене є дружбан. Зробить усе миттю. Тут усі лінивці? Мене лише 36 годин. Якщо разом, ми впораємося. Тут не важливо, чого ти хочеш. Важливо, на що ти здатна. Я справжній коп. Ніколи не показую, що ти вразлива. Ну що за кролячі ніжності? Ні-ні-ні! Не відпускай! Я відпускаю! Що? Еволюція – це добре, але в душі ми досі тварини. Мотик, припини! Зараз усі заб'ють! Виговий? Чесній тварині ховати нічого. Нахилилися. Від творців фільмів «Крижане серце» та «Супер шістка». Життя – штука складна. Ми всі робимо помилки. Неважливо, що ти за звір. Зміни починаються з тебе. Рвемо кігті. Чия це тачка? Кримінального боса пана Велета. Зоотрополіс. Оце пан Велет. Ні слова, ні слова. Заморозити. Татко! Ми ж домовлялись. На моєму весіллі нікого не морозити. Скузі, бамбіно. Татко мусить. 17 березня у кіно у 3D.